Донецьк гуде. Акція опозиції «Вставай, Україно» дісталася тараконів. До мітингу готувалися, наче до військових дій. Журналістам видали спеціальні жовті жилети і пропонували охорону. Та все минулося без бійок і провокацій. Ходою, за словами опозиціонерів, пройшло кілька тисяч людей, а за підрахунками міліціонерів – менше однієї. Єдина несподіванка мітингу – піша хода не тротуаром, а проїжджою частиною. На кілька хвилин там спинився транспорт. Та щойно юрба пройшла, рух поновився. Громадський лад у середмісті посилено охороняло 200 міліціонерів та спецпідрозділ «Беркут».